28 грудня волонтери з Мелітопольщини передали допомогу формуванням, які знаходяться на контрольних пунктах пропуску Чонгар та Каланчак в Херсонській області. Ініціатором благодійної акції виступив Мелітопольський регіональний комітет сприяння повернення кримських татар на історичну батьківщину Азад. Ніхто не залишився осторонь. Свою допомогу надали міський голова Мелітополя Сергій Мінько, який забезпечив військових запашними яблуками, а також депутат районної ради Іван Гринців, члени комітету АЗАД та сільгоспвиробники Приазовського району. Таким чином вони привітали патріотів з новорічними святами. Військові та громадські активісти зраділи подарункам та подякували, що в такий нелегкий для країни час є люди, які допомагають та надихають. Большое спасибо волонтерам из Мелитополя, которые в непростое время, когда внимание волонтеров в основном идет на фронт, мы на Чонгаре тоже выполняем свои задачи. И большое спасибо за то, что поддерживают нас перед Новым годом, за то, что есть еще люди небайдужі на Украине, які допомагають нашим бійцям, які даже тут на Чонгарі выполняют свои задачи. Поздравляю всех мелитопольцев с наступающим Новым годом. Всем большое спасибо. Всем, кто знает, всем, кто поддерживает, начиная блокадой, заканчивая рождением батальона именно Намана Челебидихана. Выражаем свою глубокую благодарность нашим любимым волонтерам с Мелитополя. Они никогда нас не оставляют без внимания, часто приезжают. И благодаря им мы чувствуем поддержку. И опять-таки поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю всего самого наилучшего. И Бог даст, следующий год будем отмечать мы уже в свободном Крыму. Выражаем глубокую благодарность нашим волонтерам с Мелитополя, а также Крымско-Татарскому комитету АЗАД за помощь, предоставляемую им. І не раз. Військові подякували за подарунки та запевнили, що будуть і надалі сумлінно нести відповідальну варту.